Руслана Іванівна, сьогодні рано до схід сонця ангел постукав в віконце і сповістив прекрасну новину, що у вас гарний ювілей, прегарний золотий ювілей. У жінки немає років, які би можна назвати. Жінка з кожним роком стає мудріша, з кожним роком стає багатша. І ми від цього колективу хочемо вам побажати міцного здоров'я, сімейного щастя, достатку, благополуччя, поваги від сім'ї, від родини, від колективу, від вихованців і батьків. Щастя, здоров'я, всього-всього самого найкращого. Нехай Матір Божа вас оберігає, Ісус Христос здоров'я посилає на многі благі літа. Ми вас любимо, цінуємо, поважаємо, адже ви зі мною ще є Руслана Марина Іванівна від 2010 року. Так що я вам лише золота дата. І ще так раз прожити у мирі, у здоров'ї, з сім'єю, з дітьми, з онуками, з мамкою, яка там за кордоном. Всього-всього вам самого найкращого. А правнуки? Правнуки, внучка.